Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Християнський місяцеслов» вашій увазі частина друга радіонарису «Йосафат Кунцевич. Сповідник Христової віри» з циклу радіопередач «Святі українського народу». Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер 2 Центральної бібліотечної системи міста Стрия Надія Матковська. Йосафат діяв за словами святого Василія Великого: «Хто любить ближнього, той виконує заповідь любові до Бога». Йосафат казав: «Даймо бідним, а Бог дасть нам». Або казав так: «Даймо і решту, а якщо в нас нічого не лишиться, то будуть мати бідні». Йосафат та його братія найбільше покладалися на Боже провидіння. Як засвідчують життєписці, навіть чудами Бог допомагав своєму вірному слузі, а через нього і іншим. Ось кілька таких прикладів. Одна вдова опинилася у великій матеріальній скруті, а в Йосафата не було ані сотика. Та він пообіцяв жінці дати їй першу милостиню, яку одержить сам, а сам пішов до церкви на молитву. В той час якийсь незнайомець передав для нього калитку з грішми. Йосафат, навіть не заглянувши до неї, віддав її жінці. Коли виявилось, що там була дуже велика сума, чесна жінка хотіла частину віддати Йосафатові, та він сказав: «Твоє щастя, бери та йди». Якось не було, що дати до столу численним ченцям. Тоді Йосафат з братією подались до церкви на молитву. А коли вийшли, на подвір'ї вже стояло 5 возів різної поживи, які прислав невідомий добродій. Йосафат відзначався справжньою батьківською любов'ю і дбайливістю до своїх духовних синів. Його настоятельство було радше служінням братії. Будучи до себе суворим і невибагливим, усе віддавав на потребу спільноти. Коли якийсь вільнський міщанин подарував йому нову рясу, він віддав її для вжитку іншому ченцеві. При від'їзді з Жировиць отримав у подарунок від Григорія Тризни плащ на Лисячому хутрі. Йосафат відразу велів пошити з нього зимові шапки для братії. У Вільно він був не тільки архімандритом монастиря, але також учителем новиків, духовним провідником ченців. Особливо дбав про студентську братію. Передусім старався розбудити у молодих монахів безмежну любов до Бога і беззастережне довір'я до нього. За це спливали з неба щедрі ласки та Боже благословення. І за короткий час Вільнський монастир Святої Тройці заяснів святими ченцями. Життєписець Йосафата єпископ Яків Суша записав про першого померлого ченця Вільнської реформи, що той дійшов під проводом Йосафата до великої святості і сподобався перед смертю явління святого Василія, який, передаючи його Богові, мовив: «Оце перша квітка з мого відновленого городу». І ще згадують і про інших учнів нашого святого, які славились чернечою досконалістю та незвичайними Божими даруваннями. Наприклад, ієромонах Єротей Цісович, пізніший учитель новиків у Бетені, проганяв злих духів, лікував недужих та мав дар біолокації, тобто одночасно міг перебувати в різних місцях. А передчуваючи близьку смерть, він подався з Битеня до Жировиць, де помер перед чудотворним образом Пресвятої Богородиці. Через 20 років після смерті відкрили його домовину, тіло було нетлінне. Великою праведністю славився також ієромонах Семен Яцкевич. Смерть зустріла його саме тоді, коли він проказував останні свої слова: «Вірую, Господи, надіюся на Тебе, люблю Тебе». Його тіло, висушене постами, збереглось нетлінним, при ньому діялися чуда. З духовної школи Йосафата у Вільно вийшли такі визначні діячі церкви і Василянського чину: вчений письменник і архімандрит Лев Крезва, згодом смоленський архієпископ, Антін Селява, наступник Йосафата в Полоцькому, пізніший київський митрополит, архімандрит Пахомій Оранський, згодом пинський і турівський єпископ, отець Геннадій Хмельницький, довголітній сповідник Йосафата, а потім полоцький ігумен, Доротей Лицикович, пізніше Йосафатів архідеякон та його помічник у працях і подорожах та багато інших.
І самого Йосафата Господь обдарував не тільки великими виховними і місіонерськими даруваннями, але незвичайним даром молитви й покути, що їм корилися, як колись апостолам, вищі сили зла – біси. Наочні свідки оповідали, що на початках Вінської реформи Йосафат своєю молитвою і силою Пресвятої Євхаристії заспокоїв монастир, який непокоїли злі духи. Він відзначався і надзвичайною Божою силою, якою благотворно впливав на виховання ченців і спрямував людей до праведності. Ця сила додавала йому відваги йти назустріч будь-яким труднощам, коли йшлося про добро людських душ. Архімандричі обов'язки змушували Йосафата часто від'їжджати поза Вільно і Вільщину, чи то до Битиня і Жировиць, чи до митрополита Руцького, що проживав у Новогородку або в Руті. Він радо спішив на поклик священників, монахів, монахинь та вірних. Його подорожі були завжди сповнені корисними розмовами, дискусіями, проповідями, сповідями каянників та місіями. Йосафат ніс добро і мир до простих селянських хат чи до палат вельмож, апостолував у заїзних домах і придорожніх корчмах. Йосафат постійно подорожував з парафії до парафії. Відвідуючи душ пастирів, він їх повчав, давав батьківські поради та старався прищепити в їхніх серцях любов до їхнього високого звання і святого з'єднання. Йосафат виявився суворим та відважним супроти свавільної шляхти, яка великою мірою спричинила занепад унії та релігійного життя на наших землях. Будучи патронами, тобто покровителями більшості церков, шляхтичі присвоїли собі право втручатися в суто релігійні справи і часто висували недостойних кандидатів на церковні пости. Були випадки, коли парафії діставалися тим священникам, які більше заплатили. Унія зрівняла в правах наш клір з латинським, надаючи йому всі церковні привілеї. Однак шляхтичі й далі вимагали від з'єдиненого духовенства кріпацьких робіт і податків, несправедливо притягуючи їх до суду і залякуючи різними карами. Одне слово, шляхта примушувала наших священників поводитись так, як пан казав, а не як веліло церковне право чи єпископ. Йосафат рішуче взявся викорінювати це лихо. Перед світською владою він виклопотав визнання за священниками всіх привілеїв, що їх гарантувала унія і король. Прилюдно осудив зловживання деяких шляхтичів і вимагав, щоб духовенство корилося своєму єпископові і церковному закону. Подбав, щоб церковні маєтки були під управою парохів і визволив духовенство від залежності перед панами. Для парафії Йосафат домагався наділів землі, будував нові церкви і настоював, щоб патрони відновляли занедбані Божі храми. Своїми відважними виступами для добра духовенства Йосафат налаштував проти себе більшу частину шляхти, але одночасно навчив її шанувати відданого народові архієрея. Також він постійно дбав про релігійне життя народу. Своєю душпастирською працею святий Йосафат досить скоро духовно відродив усю свою розлогу архієпархію, всюди запровадив лад і закріпив з'єднання. Цей добрий пастир, свідчив про нього митрополит Руцький, застав у єпархії все в руках нез'єднаних. За Божою допомогою протягом неповних 3 років своєю дбайливістю і розсудливістю він настільки з'єднав собі душі і серця всіх, що в єпархії тільки де-не-де залишився слід нез'єднання. Поважний міщанин з Полоцька Дягилевич свідчив, за єпископа Гедеона ми всі були нез'єднані, а Йосафат привів нас усіх до з'єднання. Вірні Полоцької архієпархії, побачивши, що їхній єпископ побожний та ревний у навчанні засад доброго життя, точно зберігає обряди церкви і керує нею згідно з приписами соборів та святих отців, полюбили і шанували його як свого доброго пастиря, подивляючи його лагідність і батьківську любов до них. Та не спав ворог святого з'єднання, такого милого Богові, і якого так прагнув Христос, чоловіколюбець, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, і щоб вони, всі християни, були в нас об'єднані. Вертаючись з Москви, в березні 1620 року прибув на Україну нез'єднаний з апостольським престолом Єрусалимський патріарх Теофан. Він потай висвятив у Києві нез'єднаних єпископів на ті місцевості, де вже були з'єднані єпископи. Таким чином на українських землях розпочалась нова релігійна боротьба. Побачивши, які чорні хмари нависали над з'єднаною церквою,
київський митрополит Йосиф Руцький зрозумів, якщо польський сейм у Варшаві стане на боці нез'єднаних, то це не тільки загрожуватиме подальшому розвитку від церковної єдності, але може спричинити її упадок. Тому як добрий пастир, що ні перед чим не розгублюється, аби тільки рятувати своє стадо, Руцький разом з архієпископом Кунцевичем спішить до Варшави на сейм. Там нез'єднані, домагаючись потвердження своїх нововисвячених єпископів, закидали з'єднаним, що вони є причиною лиха в народі. На це митрополит Руцький відповів, що непорозуміння в народі спричинив Єрусалимський патріарх, а церковна єдність поширюється серед народу не силою чи підступом, а лише роз'ясненням правди про єдність Христового стада. Митрополит також виявив перед усіма змову проти нього, кажучи, 70 убивць уже призначено на мене і на моїх єпископів, хочуть нас прогнати з наших столиць. Але Бога беру за свідка, що скоріше відберуть нам життя, як наші столиці. В католицькому краю, під католицьким королем, наше життя в небезпеці. За що? Тому що ми католики? Цей сміливий виступ митрополита справив у сеймі велике враження. Нез'єднані не знайшли ні слова на свою оборону. Замовкли також усі їхні прихильники, бо король заявив, що готовий радше зректися своєї корони, ніж дозволити безправ'я і кривду супроти з'єднаної церкви. Отже, Руцькому вдалося оборонити в сеймі свою церкву. Але небезпека не минула, бо за його відсутності нез'єднані агітатори розсівали брехливі чутки, що начебто на сеймі затверджено нез'єднаних єпископів, а Йосафат перейшов на латинський обряд. Всюди закипіла церковна боротьба. Збаламучений і підбурений народ почав масово зрікатися церковної єдності, думаючи, що повертається до справжньої віри своїх батьків, а тим часом своїм нерозважним чинком розривав єдність Христового тіла, яким є Христова церква. Патріарх Теофан також висвятив для нез'єднаних у Полоцьку архієпископа, здібного полеміста Мелетія Смотрицького, вихованого в Острозі в антиунійному дусі. Смотрицький не відважився відразу зайняти свою єпархію, але листами та посланнями йому вдалося збунтувати більшість Йосафатових вірних. Ці тривожні вісті з його єпархії дійшли до Кунцевича. Він негайно повернувся з Варшави до Полоцька. І хоч здавалося, що його трирічна праця пішла намарно, та святий пастир доклав усіх зусиль, щоб врятувати своє стадо від небезпеки. Передусім старався укріпити, утвердити тих, що залишились у церковній єдності, та розвіяти сумніви тих, що почали хитатися, а відпалих від єдності почав привертати. Завдяки великому зусиллю і витривалості Йосафатові вдалося повернути лад і спокій у своїй архієпархії. Тільки у Витебську неможливо було заспокоїти людей, бо там супротивники все більше розпалювали народ проти Йосафата. Всередині жовтня 1623 року Кунцевич вирішив ще раз вибратись до Вітебська. Приятелі і знайомі відмовляли його від тієї подорожі, бо знали про змову на його життя. Однак владика відповів: «Смерті не боюся, а до мучеництва я готовий. Дав би Бог, щоб я був гідний пролити свою кров за святу єдність і послух апостольському престолові». У Вітебську Йосафат замешкав, як звичайно, в єпископській резиденції. Два тижні виконував архіпастирські обов'язки. Сповідав, відправляв церковні богослужіння, проповідував та з любов'ю і спокоєм, але рішуче напоумлював людей не слухати агітаторів та не губити своїх душ. Однак його голос уже не знаходив послуху у більшості вітебчан. Передусім же у їхніх провадирів, які в своїй ненависті й засліплені, вирішили вбити владику, та для цього вже навіть призначили день – 12 листопада 1623 року. На свято святого Дмитрія, проповідуючи, Йосафат хотів опам'ятати змовників, кажучи: «Ви шукаєте моєї смерті і засідаєте на моє життя, але, як бачите, я добровільно прийшов до вас, бо я є вашим справжнім пастирем». Однак батьківське напоумлення владики не допомогло. Юрба непокоїлась, вирувала, а змовники щораз більше розпалювали її проти Йосафата. У неділю вранці 12 листопада
Підбурений натовп кинувся на єпископську палату. Йосафат щойно вернувся з церкви, де брав участь в утринні. Побачивши, що деякі його слуги вже поранені, владика промовив до юрби: «Діти мої, діти, чому вбиваєте невинних моїх слуг? Якщо маєте щось проти мене, то ось я!» Натовп зніяковів і на хвилину зупинився. Але раптом із юрби вискочило двоє змовників. Одних з них дрючком приголомшив Йосафата, а другий сокирою розрубав йому голову. Залитий кров'ю Кунцевич упав на землю. Він ще прошептав: «О Боже мій, Боже!» А розлючений натовп почав над ним знущатися. Хтось ще вистрілив два рази владиці в голову. Решта кинулись грабувати єпископську палату. Наситившись грабунками і невинною кров'ю, напасники поволокли знівечене тіло святого владики вулицями міста. Злочинці виволокли тіло змордованого єпископа над ріку Двіну, прив'язали до нього тяжкі каменюки і в найглибшому місці скинули у воду. Та недовго веселився ошалілий натовп. Душевно осліплений та обагрений кров'ю праведника, їхня радість враз перемінилась у великий переляк, коли густа мряка покрила місто протягом довгих 6 днів. Між вітепчанами запанував панічний страх. Усі чекали на страшний суд. А Йосафат? Він осягнув мученицький вінець. У небі, вимолюючи Божого милосердя для своїх убивць, жертвуючи Господеві свою святу кров за з'єднання, щоб усі були одно. І Бог прийняв посів його крові. 6-го дня над місцем, де лежало в ріці тіло нашого мученика, з'явилась надприродна ясність. Там почали шукати тіло святого владики. Вийнявши святі мощі з води, завезли їх до місцевої церкви святого Михаїла. І тільки тоді темнота уступила. Небо випогодилось, неначе раділо віднайденню тіла святого мученика. Вийняти з води тіло святого Йосафата було неушкоджене, зодягнене в усі святительські ризи, лежало в церкві 9 днів незмінним. Потім мощі архієпископа мученика відвезли до Полоцька, де поклали в соборі святої Софії, служачи над ним панахиди та моління. Майже 10 днів пролежав Йосафат у відкритій домовині. Потім його тіло поклали у вівтарі, а урочистий похорон відбувся аж у січні 1625 року. Причиною такого зволікання було те, що полчани бажали віддати честь і пошану своєму мученикові з участю київського митрополита Йосифа Руцького і нового полоцького архієпископа Антонія Селяви, вихованця святого Йосафата. Про той похорон зберігся гарний опис отця Рафаїла Корсака, пізнішого київського митрополита. Після урочистого похорону тіло священомученика Йосафата було поховано у бічній каплиці собору святої Софії в Полоцьку. Гріб відкривали 2 рази – 5 і 9 року після смерті Кунцевича. І кожного разу тіло було неушкоджене, виглядало неначе живе. Під час відкривання гробу багато хворих видужувало, сліпі наново отримували зір, а одна жінка, що 14 років була паралізована, стала цілком здоровою, коли її принесли до гробу святого Йосафата. Діялося й багато інших чудес. Прослава святого відбувалась 2 шляхами – Божим і людським, небесним і земним засвідченням. З неба Господь заговорив про нашого священомученика чудами, а на землі свята церква проголосила його блаженним, а згодом і святим Вселенської церкви. Найкращим доказом святості є чуда, які творить Господь за заступництвом святого, бо чудо – це Божа мова, навчає святий Августин. Холмський єпископ Яків Суша в життєписі святого Йосафата описав аж 100 чудес, що сталися за 40 років після його смерті. Святого Йосафата Господь прославив чудесами відразу після його смерті. Найвищий знак Божого вподобання звершився в сінях Вітебської архієпископської палати, зазначають життєписці святого Йосафата, коли після гарячої молитви полоцький владика відважно вийшов на смерть і в неділю вранці 12 листопада 1623 року віддав своє життя за правду. Це було чудо Божої благодаті, яке ствердили самі убивці. Той посів крові швидко приніс рясні плоди. В п'ятницю 17 листопада над стікаючим іще водою тілом єпископа навертався до унії
яку проповідував Йосафат полоцький радник Іван Ходика, що 1637 року докладно описав своє навернення, визнавши: «Бог хотів показати, що Йосафат після своєї смерті може навернути тих, які не хотіли його слухати за життя. За прикладом Ходики пішли сотні й тисячі вітепчан та полчан. Зокрема, навернулися майже всі вбивці Йосафата, які перед смертю висповідалися і прийняли католицьку віру. Між ними був і головний провідник Вітебських нез'єднаних, міський радник Наум Вовк». Йосиф Руцький, пишучи 1628 року своє свідчення перед Беатифікаційною комісією, завдячує святому Йосафатові те, що нез'єднані разом з митрополитом Йовом Борецьким після 1624 року виявили бажання поєднатися з католиками. Про це митрополит писав так: «Знаю, а радше думаю, що не нашим знанням, не нашою дбайливістю, не нашим трудом, не нашою пильністю діється те, чого перше не було, хоч і ми, і сам слуга Божий працювали більше за всіх інших. Однак не могли ми змякшити твердого каменю роздору, бо це було збережене його крові». Свідки цьому – Полоцьк і Вітебськ, де погрожували йому смертю і де його убили, тепер вони ж загальним розкаянням визнають свою провину і просять розрішення. А найбільшим чудом було те, що кров святого Йосафата обмила душу найзавзятішого ворога унії – Мелетія Смотрицького і привела його в лоно католицької церкви. Він справжній вождь нез'єднаних, автор багатьох творів проти унії, був висвячений полоцьким архієпископом на противагу Йосафатові. Після смерті Кунцевича він навернувся, перейшов на унію та написав відомий твір в її обороні під назвою «Апологія». Чудотворна історія Йосафата почалась уже на березі Двіни, оповідає навернений Іван Ходика. Як колись народ намагався доторкнутися до Ісуса Христа, бо сила з нього виходила і усіх зціляла, так тепер хотіли торкнутися Йосафатового тіла. Вірні старалися діткнутися предметів, які йому належали. Полоцький надрадник Петро Данковський у храмі Святої Софії потер свої осліплі очі Йосафатовою волосінницею, яку разом з камінням було покладено при одній з колон собору, і до нього повернувся зір. За його прикладом те саме зробила якась полочанка і також прозріла. Повернувся зір і до Миколи Докторовича Грибницького, а за ним довгим рядом ідуть свідки, які під присягою зізнаються про отримані за заступництвом Йосафата ласки оздоровлення. Були між ними і державні достойники. Князь Юрій Чарторийський по 13 тижнях важкої серцевої недуги раптово повністю видужує. Князь Олександр Заславський після дотику до рушника, замоченого в крові Йосафата, стає здоровим з паралічу. Святому Йосафатові вірний народ завдячував різні ласки. А нетлінне тіло святого Йосафата спочивало в соборі Святої Софії у Полоцьку до 1653 року, коли церковна влада заховала його в невідоме місце. Дуже цікавий випадок стався в 1650 році, коли мощі святого Йосафата переносили до нового срібного саркофагу, подарованого князем Левом Сапігою. Полоцький архієпископ Антін Сілява при цій нагоді зробив канонічний огляд мощей Йосафата. Під час вкладання мощей до нового саркофагу рана на голові Йосафата відкрилася, і з неї витекло багато свіжої крові, хоч пройшло вже 27 років після його смерті. У 1653 році срібний саркофаг з мощами святого було вивезено з Полоцька у безпечне місце, бо московські війська, як союзники гетьмана Богдана Хмельницького, війшли в кордони польсько-литовської держави та захопили Білорусь і Литву. Наступник митрополита Сіляви, архієпископ Гавриїл Колєнда, впродовж кількох років переховувався з мощами Йосафата по різних місцевостях – Білорусі, Литви та Польщі. В 1657 році владика Колєнда перевіз мощі Йосафата до Супрасля, що був тоді вільний від шведської московської навали. Тут мощі Йосафата пробули 10 років. Після цього церковній владі знову вдалося повернути їх до Полоцька. По різних містах і селах вірні радісно вітали святі мощі, а найбільш урочисто зустрічали їх у Жировицях та Вільно. У Полоцьку мощі святого Йосафата стала причиною великих паломництв, нових чудес і навернень, джерелом ласк і благословення для богомільного народу. На жаль, через 40 років мощі Йосафата Кунцевича знову були приречені на скитання. Їх вивезли з Полоцька, і сюди вони більше не повернулися.
Це сталося 1705 року, коли весною москалі зайняли Вітебськ і почали нищити все, що мало зв'язок з Йосафатом і його культом. Незабаром вони підступили й до Полоцька. Цар Петро задумав спалити мощі Йосафата. Це дуже схвилювало полчан, головно ж Василіан, які берегли святі мощі. Та приятель отців Василіан, литовський канцлер Карло Радивил, що був союзником шведів, допоміг перевести мощі Йосафата до Білої. Для збереження мощей Йосафата 1764 року їх було заховано в одному з мурів замку Радивил. Коли московські війська зайняли Полісся і увійшли до Білої Підліської, отець Лодієвський з кількома вірними у великій таємниці пробралися вночі до замку, відмурували домовину Йосафата і перевезли її до монастиря отців Василіан у Білій, де заховали в церковній ризниці. Восени 1765 року, вперше після вивозу мощей Йосафата з Полоцька, в 1705 році на вимогу народу їх було виставлено у Білій для прилюдного вшанування. Народ дуже радів і славив святого. Навіть росіяни вже не чинили більше перешкод для всенародного вшанування мощей Йосафата. Деякі ж із них, як записали літописці, навіть приходили поглянути на нетлінне тіло святого і цілували його руку. Одного офіцера, що був на підпитку і почав хулити Йосафата, місцевий московський комендант відібрав зброю і покарав його кількаденним ув'язненням. Зокрема, великого розголосу набрало нове чудо – оздоровлення цілком сліпого Конрада Кошульки, що за молитвами святого Йосафата раптом прозрів. Це ствердила церковна комісія, доповівши апостольському престолові в Римі. У другій половині 19 століття, зокрема від 1867 року, коли Йосафата було проголошено святим Вселенської церкви, мощі Кунцевича стали сіллю в оці ворогам тієї ідеї, за яку Йосафат віддав своє життя – єдність церков. Найбільше боявся мощей святого царський уряд, для якого святий Йосафат був живим символом вірності і нескореності українсько-білоруських уніатів. Маючи мощі святого Йосафата, церква отців Василіан у Білій стала осередком церковно-духовного життя східних католиків. До гробу Йосафата сотнями й тисячами спішили богомольці. При мощах святого Йосафата відбувались чудесні оздоровлення хворих, навернення грішників, вислуховувалися людські молитви тощо. Біла стала славним відпустовим місцем, головно ж пристановищем для східних католиків, переслідуваних за вірність католицькій церкві. Але й на це єдиний острівець унії у другій половині 19 століття простягнув свою загребущу руку царський деспотизм. Безпосередньою нагодою до знищення східного католицизму Холмській єпархії, як наголошують історики, стало невдале польське повстання проти Росії в 1863 році. Бажаючи приєднати до себе українців та білорусів у своїй боротьбі проти російських утисків, поляки висунули поміж своїми кличами також релігійно-церковні. Боремось не тільки за політичну, але й за церковну свободу. Повстанці ходили на прощі до мощей святого Йосафата у Білій, купили до церкви велику ікону із зображенням його мучеництва, навіть проголосили його своїм патроном. Жорстоко придушивши повстання польських патріотів, російська влада ще більше скріпила свою тверду руку можновладця на окупованих землях. Передусім почався активний наступ на останню духовну твердиню уніатів – Холмську єпархію. 28 листопада 1864 року вийшов указ російського царя, жертвою якого стали Василіанські монастирі в Холмі, Замості, Люблині та Білій, яку Василіани мусили покинути, а парафію опіку над мощами святого Йосафата перебрали єпархіальні священники. Це був перший крок до усунення мощей святого Йосафата. Вороги бажали за всяку ціну сховати мощі священномученика, які після проголошення Йосафата святим в 1867 році стали наочним символом Божого благословення для східних католиків. Тому російська влада вирішила силоміць усунути святі мощі від прилюдного вшанування. Для здійснення цього плану послужив ремонт старої церкви в Білій, що почався весною 1873 року. Парохом тоді був Москофіл Левчак, що походив з Галичини і належав до групи священників, які під проводом Маркела Попеля сприяли російському урядові у воз'єднанні східних католиків Холмщини і Підляще з російським православ'ям. Левчак запропонував членам церковного братства, яке опікувалося мощами святого Йосафата, на час віднови церкви перенести домовину до Захристії, що під час робіт вона не була ушкоджена.
одночасно зазначивши, що на це потрібний дозвіл російського губернатора, тому він може допомогти братству укласти текст такого прохання. Члени братства, нічого не підозрюючи, повірили Левчакові і доручили написати прохання. Натомість Левчак написав до губернатора іншого листа, а саме, що парафіяни Білої погодилися на те, щоб мощі Йосафату усунути з церкви і помістити їх у церковному підвалі. Губернатор доручив Маркелу Попелю, адміністратору Холмської єпархії, усунути мощі Йосафата з церкви в Білій, до чого той негайно приступив. Від себе він вислав двох священників-деканів, а губернатор – кількох цивільних урядовців із відділом жандармерії. Щоб уникнути бунту народу, усунення мощей Йосафата з церкви було призначено на 6 годину ранку. Цей підступний намір виконав посланець Маркела отець Микола Калиновський, який з кількома священниками приступив до престолу, витягнув домовину Йосафата із заглиблення, а потім велів жандармам занести її до церковного підвалу, де за наказом губернатора заглиблення в мурі з домовиною святого Йосафата замурували, засипали піском і сміттям, а вхід до підземелля забили дошками. Діялося це 26 травня 1873 року. Мощі святого Йосафата зазнали такої самої долі, як і церква, за яку він пролив свою кров. 43 роки вони були замуровані в підвалі церкви у містечку Біла, що на Підляші. Здавалося, були приречені на повне забуття, бо пам'ять і любов до священомученика Йосафата лишилася хіба в серцях літніх людей, яких з кожним роком ставало щораз менше. І були б вони, може, зовсім зникли, якби не Перша світова війна. Боже провидіння розпорядилося так, що вдалося віднайти святі мощі. 1915 року під натиском німців московські війська відступили далеко на схід. У перші дні вересня того ж року австрійський військовий старшина Федір Заєць, народний учитель із Золочева, повертався з фронту додому. Дорогою він заночував у господаря Еміляна Радомінського, від якого довідався, що в Білій заховані мощі святого Йосафата. Старенький чоловік розповів, як ще малим хлопцем носив полуденок своєму батькові Муляреві, який за наказом поліції в 1873 році замурував у церковному підвалі мощі святого Йосафата. Федір Заєць записав собі ту цінну інформацію і особисто передав її отцям Василіанам у Львові. У листопаді 1915 року протоігумен отець Платоніт Філяс послав до Білої отця Павла Демчука про все довідатися. За допомогою Еміляна Радомінського 20 листопада 1915 року отець Демчук знайшов те місце, де були замуровані мощі святого Йосафата. Крім Радомінського, мощі впізнали старі міщани – Домінік Недловський, Йосафат та Ігнатій Харлампровичі, Павло Лищинський та інші. Віднайшовши мощі святого Йосафата, протоігумен Філяс і священник Демчук одержали від військових та духовних властей дозволи на перевезення святих мощей в якесь безпечніше місце, бо була загроза, що російські війська повернуться на Холмщину. Було вирішено перевезти мощі святого Йосафата до Відня, столиці Австрії, але перед тим їх виставили перед міщанами Білої та околиць для прилюдного вшанування, що тривало два дні. 12 липня 1916 року при багатьох вірних мощі святого Йосафата були відвезені на залізничну станцію в Білій та окремим вагоном у супроводі отця Павла Демчука, перевезені до Відня, де їх поміщено в Українській католицькій церкві Святої Варвари. Першу перевірку мощей святого Йосафата у Відні здійснив 15 вересня 1916 року станіславівський єпископ Григорій Хомишин у присутності пароха церкви Святої Варвари отця Йосипа Жука і його помічника отця Петра Патрила. Комісія ствердила, що тіло святого Йосафата після 293 років залишилось добре збережене. Написавши офіційний протокол з акту обстеження мощей, вирішила залишити їх у такому стані аж до основного розпізнання, яке за дорученням апостольської столиці мала здійснити окрема комісія. Тоді отець протоігумен Платоніт Філяс підготував детальну історію мощей святого Йосафата з переписом протоколів попереднього їх огляду і постарався про нову достойну домовину. Серед цих приготувань прийшла радісна вістка, що в березні 1917 року галицький митрополит Кир Андрей Шептицький вийшов з російської тюрми. Тоді отець Філяс, головний промотр справи мощей святого Йосафата, вирішив почекати на приїзд Шептицького. Митрополит приїхав до Відня 26 серпня 1917 року, а через три дні, 30 серпня,
січня відбулося урочисте розпізнання мощей святого Йосафата. Учасників, свідків і гостей, що здійснювали цю офіційну перевірку святих мощей, було 24 особи. Після лікарсько-анатомічного обстеження мощей святого Йосафата обидва лікарі Олександр Кляйн-Мондін і Іван Бережницький ствердили, що перед ним лежать старі нетлінні мощі, стан яких докладно збігався з описами і протоколами їх попередніх оглядин. Не було ніякого сумніву, що це мощі святого Йосафата, які до 1705 року зберігалися у Полоцьку, а потім упродовж 200 років у Білій. Це підтвердили інші уповноважені та свідки. Зберігання мощей святого Йосафата у Відні мало бути тимчасовим, однак ця тимчасовість тривала понад 30 років і мала свою історію. Коли наприкінці Другої світової війни столицю Австрії сильно бомбардували, мощі святого Йосафата знову опинилися в небезпеці. Тоді їх перетранспортували до Німецько-Римо-католицької церкви Святого Роха у Відні. Після закінчення воєнних дій ця церква опинилася під контролем радянських військ, тому святі мощі для безпеки перевезли до катедри Святого Стефана, де перемістили в підземеллі і переховували до 1949 року. Коли мощами святого Йосафата зацікавилися найвищі ватиканські кола, папа Пій XII просив перевезти їх до Рима. Це важке і небезпечне завдання виконав американський військовий капелан отець Нувер. Він щасливо доставив мощі святого Йосафата до Віденського аеропорту, звідки спеціально замовлений американський військовий літак перевіз їх до Рима. Там мощами опікувався монсеньор Іван Монтіні, пізніший папа Павло VI. Вони знаходилися в одній з ватиканських каплиць, тому мало хто знав про місце їхнього перебування. Тільки в лютому 1963 року з дозволу папи Івана XXIII мощі святого Йосафата винесли для прилюдного вшанування. Саме тоді до Рима, з сибірських каторжних таборів, прибув львівський митрополит, страждалець Йосиф Сліпий, який запропонував помістити мощі святого Йосафата в базиліці святого Петра. Ватикан погодився помістити їх під престолом святого Василія. 25 листопада 1963 року під час Другого Вселенського Ватиканського собору з участю вже нового папи Павла VI, верховного архієпископа Йосифа Сліпого і 17 українських ієрархів, численних отців собору та всієї української громади Рима, мощі нашого святого страдника знову було передано для прилюдного вшанування в найбільшому католицькому храмі, куди з усіх кінців світу щоденно прибувають тисячі прочан. З історії мощей святого Йосафата наочно бачимо, що Боже провидіння в чудесний спосіб ними опікується. Маємо надію, що й надалі ласкавий Господь збереже їх, а пам'ять про українського священомученика буде вічною. Пізнавати життя святих – це немовби мати перед очима зразок їхнього свідчення, яке дає поживу для духовного життя християнина і водночас допомагає йому пам'ятати, якою високою ціною ми відкуплені. Історія показала, що життя святого Йосафата – це життя чесного, правдивого і святого мужа. І нашим обов'язком є голосно славити того, хто на небі засяяв ясним сонцем, а таким сонцем був для нас священомученик Йосафат Кунцевич. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Християнський місяцеслов» ви слухали частину другу, заключну радіонарису «Йосафат Кунцевич. Сповідник Христової віри» з циклу радіопередач «Святі українського народу». Перед мікрофоном була бібліотекар бібліотеки філії номер 2 Центральної бібліотечної системи міста Стрия Надія Матковська. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і Божого благословення!